Індія створить власну орбітальну станцію. Про це заявила в тамтешньому космічному агентстві. Станція не буде частиною МКС, а буде самостійно кружляти навколо Землі на низькій орбіті. Індійський космічний дім проєктується невеликим. Він важитиме не більше 20 тонн і вміщуватиме 2-3 космонавтів. Головне призначення станції – влаштування наукових експериментів, які потребують невагомості і мікрогравітації. Будівництво розраховане на 10 років. Індія активно опановує космос останні кілька років. Там же створено кілька ракет-носіїв, безліч різноманітних супутників і, кажуть, навіть космічна зброя. Їх зонд вже кілька років досліджує Марс з його орбіти. А незабаром ця країна має посадити свій апарат на місяць. В Індії особливо пишаються, що вся їх космічна техніка цілком власного виробництва. Розкрита таємниця найбільшої гори найменшої карликової планети. Кріовулкан Ахуна на Церері виник через величезний пузир з глини, газу, каміння та води, який піднявся з надр планети та вигнув частину її поверхні. Про це заявили німецькі дослідники цього небесного тіла. Гора Ахуна вище 4 кілометрів. Для планети з діаметром менше 1000 кілометрів – це величезне формування. З 2015 року, коли космічний зонд Даун помітив гору, її походження лишалося таємницею. Адже Церера майже на третину складається з води та льоду. Якою б не була тектонічна активність, з такого матеріалу таку велику гору тут не виростити. Закони фізики. Дехто вже теревенив про інопланетян та їхню базу, але тепер таємницю розкрито. Нову теорію походження гори через глибинний пузир підтвердили на комп'ютерних моделях. А от звідки взявся цей пузир всередині планети, вчені достеменно не знають. Імовірно, він виник від зіткнення Церери з астероїдом. В цих місцях їх багато. В Шотландії на зовнішніх Гебридських островах вчені знайшли унікальне давнє поселення. Воно виявилося старішим за Стоунхендж. Йому ніяк не менше 8 тисяч років. Але унікальним його робить інше. Поселення розташоване на штучному острові. Такі місця в Шотландії називають краногами. Багато століть тамтешні жителі зводили оселі на островах посеред озер та річок. Коли природних островів не вистачало, насипали штучні. Історики досі не можуть пояснити пристрасть шотландців до таких качиних хатинок. Ймовірно, так простіше захищати оселю від загарбників та злодіїв. А може щось ритуальне, релігійне? Втім, вчені навіть не могли уявити, що місцеві жителі вміли насипати острови вже на початку неоліту. Та ще й не в озері, а у водах Холодного океану. Куди там Арабським Еміратам?